Вітаю! До вашої уваги черговий випуск новин «Файного ранку». 5 пожеж було в області за добу. У місті Чортків горіла житлова будівля. Вогонь пошкодив стіни, знищив речі домашнього вжитку на території 4 метри квадратних. У селі Горошова Борщівського району також горіла житлова будівля. Вогонь знищив перекриття площею 16 метрів квадратних. У селі Залісся Монастириського району та в місті Борщів горіли господарські будівлі. У селі Бедриківці Заліщицького району вогонь у господарській будівлі знищив 5 тонн грубих кормів та 5 метрів квадратних перекриття. Про це повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення Тернопільської облдержадміністрації Анатолій Крук. За добу у Тернополі народилось 11 дітей. В обласному перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилося 3 малюків – один хлопчик і 2 дівчаток, повідомила чергова акушерка Надія Жируха. В пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилося 8 дітей – це 6 дівчаток і 2 хлопчиків. Про це повідомила медсестра Наталія Ятищук. За словами медиків, усі немовлята здорові. Сьогодні на Тернопільщині відзначатимуть 100-річчя Соборності України у 5 районах, які межують із Хмельницькою областю. Усі заходи «Збруч, ріка єднання» розпочнуться о 12-й годині на межі Лановецького району з Теофіпольським, це село Осники. На межі Шумського району у селі Ходаки з Білогірським, Підволочиського району з Волочиським, Гусятинського району із Чемеровецьким. Основні обласні заходи відбудуться у Борщівському районі, у Скалі-Подільській, Щемеровецьким районом, село Гуків, повідомив начальник управління з питань внутрішньої політики, релігії та національностей Тернопільської облдержадміністрації Ігор Кульчицький. Обласний захід з нагоди Дня Соборності відбудеться на межі Тернопільської, Хмельницької областей. Це в Скалі-Подільській, яка межує Борщівський район, де межує з Чемеровецьким районом. Там і відбудеться акція «Збруч, ріка єднання», яка є традиційною. Ви знаєте, щороку ми її проводимо по річці Збруч, яка колись роз'єднувала українців, а тепер вона завдяки тій акції ми об'єднуємо людей, відтворюємо моменти історичні і демонструємо прагнення українців жити в єдиній соборній Україні. Планується в Скалі-Подільській встановлення рекорду України з фіксуванням в Книгу рекордів України найбільше прапорів на одній території. Очікується, що з боку Тернопільської, з боку Хмельницької областей буде понад 3000 прапорів України. Це як символ єдності нашого народу. Зазначу, о 9-й годині відбудеться спецпогашення марки з нагоди 100-річчя Соборності України в обласному краєзнавчому музеї. О 12-й годині на Миколинецькому кладовищі відбудеться поминальний молебень та покладання квітів до меморіалу січових стрільців. Після цього о 14-й годині центральними вулицями міста простягнеться живий ланцюг єднання «Соборність – Героїка» на знак єдності та неподільності українського народу. Акція розпочнеться від пам'ятника борцям за незалежність України, що на театральному майдані, далі до барельєфу В'ячеслава Чорновола, пам'ятника Ярославу Стецьку, вулиці Грушевського, пам'ятника Степану Бандері і знову до пам'ятника борцям за незалежність України, розповів Ігор Кульчицький. Сьогодні о 18:30 у Тернопільській обласній філармонії вручатимуть Всеукраїнську літературно-мистецьку премію імені братів Богдана та Левка Лепких за 2018 рік. Серед лауреатів – диригент Мирослав Кріль, керівник науковців професор Стефанія Панцьо, письменник Василь Савчук та художник Микола Кафтан, повідомив директор Тернопільської обласної філармонії Ярослав Лемішка. І
до новин спорту. Міжнародний турнір з вільної боротьби пам'яті майстра спорту Радянського Союзу Леоніда Дуная сьогодні стартує у Харкові. Такий турнір у цьому місті проводять вже понад 10 років. Цьогоріч Тернопільщину на цих змаганнях представляють 4 спортсменів зі Збаража, повідомив тренер спортсменів Петро Король. Турнір збирає всі збірні команди Грузії, Арменії, Азербайджану, Киргизстану, Казахстану, Молдавії, України та інших команд. Практично всі команди міст в обласних центрах України. Коли 350 учасників, певно, 400. Це турнір один з престижних турнірів України, який формує збірну команду України. В Тернопільській області в ньому буде приймати участь з баразьких 4 борців. Це Андрій Ткач, Юрій Вовк, Антон Семенчук і Олександр Мельник. Турнір пройде 4 дні, це буде турнір такий потужний, і не знаємо, подивимося, як виступять наші учасники. Ця інформація завершує наш випуск. З новинами чекатиму вас уже о 8:30.